16 ворожих атак зафіксовано на Донбасі за попередню добу. Втрат серед українських військових немає. Противник атакував із різних видів озброєння. Наші військові відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, 3 бойовиків знищено, ще 4 поранено. Докладніше про ситуацію на фронті розкаже Геннадій Вівденко. Він побував на позиціях поблизу Мар'їнки. Тактика хаотична з боку бойовиків в районі нашої оборони Красногорівка-Мар'їнка. Поодинокі простріли. Чекають на відповідь. Мы постоянно не ведемся, потому что это более как провокация в нашу сторону. То есть высекли, где наши позиции, где наши огневые точки. Участок такой самый опасный, потому что расстояние до бойовиков очень маленькое. Доходить до 300, приблизно 400 метрів. Нещодавно тут був гарячий бій з окупантами. За даними радіоперехвату, 3 вбитих найманців, до 10 поранених. Ну, відбувається все моментально. Тобто, ну, ми готові в будь-який момент прийняти на себе бой. В будь-який момент ми готові відпрацювати. Тобто, люди всі настроєні нормально. На цій ділянці фронту противник зазнав суттєвих втрат і повністю відмовився від атак. З того боку навіть ворог виставив міни розтяжки. Олександр, який брав участь у цьому бою, раніше служив у тилу на Західній Україні. Не так давно сам напросився на фронт захищати наші рубежі на сході держави. Сам напросився на першу позицію, щоб попробувати, як щодо чого, як побачити, як кожен військовослужбовець реагує на кожну, кожну ситуацію, яка проходить біля нього, як він реагує на дії, які проходять рядом, як бачите, як противник застосовує проти нас свої сили, як ми можемо дати відсіч противнику. На сусідній позиції вже більш досвідчений боєць. Едуард показує, що допомагає йому вже 5-й рік на фронті. Він називає це каверами – оберіги, які відводять ворожі кулі. І під Іловайськом тоді, і під Авдіївкою зараз. Чіпляв мій товариш, друг на форт. Тоді з-під Іловайська, з 19 касок, які були передані в взвод, вийшли тільки 6. І от цей бубончик, цей кавер і ця каска – це з-під Іловайська. Найбільш цінне для бійця – те, що зробила для нього родина. Тут оберегів у мене ще трошки. Це от дружини, це дівчинка. Інвалід колясочниця зробила. Це від хресниці, це від друга. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.